Я вітаю вас, дорогі друзі. Сьогоднішній випуск нашої програми «Кулінарна історія України-Русі» присвячена такій страві, як козацький куліш. І я запросив до нашої кухні експертів, знавців. Я радий представити Івана Троянова, який нам допоможе. Він вміє приготувати все, що завгодно. І Юрій Вадимович Котляр, історик, професор. Він вже був в нашій програмі. Отже, я вас вітаю. Дякую. Моє перше запитання. Чому саме куліш? Здравствуйте всем. Сегодня мы готовим кулиш, потому что это является национальным блюдом украинской кухни. Оно уступает только борщу. Кулиш – это историческое блюдо, которое готовилось на костре казаками в условиях боя. У них проходили сражения, и, соответственно, им надо было как-то быстро все это дело готовить. И вот кулиш – это идеально придуманное блюдо, которая дает им энергетику, заряд сил, и они готовы идти в бой. Пане Іване, ви сказали таку ключову фразу, да? Тобто це страва пов'язана з певним історичним періодом. З яким історичним періодом пов'язана ця справа? Ще раз скажемо нашим глядачам. З періодом козацтва. Козацтва. І це дуже довгий історичний період і, можливо, навіть ключовий в нашій історії. Отже, що ми будемо сьогодні робити? Ми будемо готувати куліш і розмовляти про історію козацтва, про те, яку роль відіграли ці люди в долі України. Тобто ми будемо варити і говорити. Варити і говорити. Точно. Пане Іване, давайте розпочнемо з представлення нашої страви, які інгредієнти, як так у загальних рисах це готується. Значит, для приготовления кулеша нам понадобится сало свиное, свиная вырезка обязательно, лук, морковка, болгарский перец, помидор, чеснок, крупа пшенная, замоченная предварительно в воде, желательно на час, куриные яйца и специи, соль, перец, ну, конечно же, зелень. А ось у нашего историка было запитание, когда он побачив, да, вот, а яйца – это обовязково? Нет, яйца это не обязательно. Это мы будем готовить кулиш, немножко модернизированный кулиш. Осучасный. Осучасный, так. Потому что кулиш, который готовился казаками во время казачества, конечно же, он гораздо проще. Уявіть собі, да, люди були практично у бойових умовах, да? Да. Іноді у них не було от, там, де взяти яйця. Да? Вони готували з того, що було, да? Що вони мали. І я хотів би сказати, звісно, що це блюдо готується тільки в казані і тільки на огні. Воно придає цьому блюду аромат дима, який не передати ніяким образом. Ну, ми сьогодні, скажімо так, приготуємо його на плиті, щоб кожен зміг його приготувати в домашніх умовах. Окей. Тоді розпочинаємо. Для початку нам треба взяти сало і очистити його від шкурки. Окей. Поки Іван працює, я хотів би задати запитання нашому історику. Щоб всі працювали. Так, щоб всі працювали. От у мене уявлення таке про козаків, що це такі дядьки, які стрибають на сцені у таких широченних шароварах. Да? Але насправді, звідки вони взялися? Коли? Де жили? Трошки так, загальну картину. Да, але справа в тому, що, знову ж таки, козаки відіграють і відігравали надзвичайно велику роль в нашій історії. Тому і розглядати їх можна в різних смислах. Ну, по-перше, у нас є певний стереотип такого міфологічного козака, який війшов в літературу, який війшов в легенди, в кінематографію, і більшість людей сприймає його саме так. З іншого боку, було реальне козацтво. Причому козацтво... Тобто той, який в шальварах на сцені, то міф? Це більше міф або навіть лубок. Ще гірше, ніж міф. Крім цього, є уявлення про козака, який був в реальності, раз, який майже нічого спільного не має з тим, з міфологічним. Причому козацтво було різним. Козацтво до Скоропадського – це одне козацтво, козацтво після Скоропадського періоду… Одну секунду, так? Скоропадський – наше слово ключове. Наступний крок. Так, наступний крок – нам треба почистити овочі.
Не поможете ли мне в этом, пожалуйста? Давайте, завдання, да? Я починаю чистити цибулю. Юрій Вадимович, ми зупинилися на такій особі, як Скоропадський. Да. На Івану Скоропадському зупинилися, тому це що яке, це яке століття, скажіть нашим? Це вже період 18 століття, це період, коли українці починають, скажімо так, Гетьманщина перестає бути державою у повному розумінні цього слова, а підпадає все активніше під контроль Російської імперії. Окей. І це стає дуже і дуже для нас принциповим. Тому козацтво втрачає ту роль, яку воно відігравало раніше в нашій історії, і стає трошечки іншим. Фактично козацтво перетворюється в військові підрозділи. Але нас цікавить саме те, що ми називаємо автентичним козацтвом, і воно також різне. Козацтво, скажімо, до Сагайдачного – це одне козацтво, і козацтво періоду Сагайдачного, Богдана Хмельницького і в подальшому фактично до завершення революції 1676 року – це от саме те базове козацтво, про яке ми можемо говорити і яке дуже важливе і цікаве для нас. Наш дальніший шаг – ми ріжемо свинину середнім кубиком і зараз у нас сало практично дало свій сок, тобто воно подзолотилось і в цей момент ми закладаємо в нього м'ясо, тушимо в дальнішому. До речі, для наших телеглядачів можемо сказати, що запах стає дуже гарним. Так, да, аромат сала. М'ясо пішло. Да. Який наступний крок? Наступний крок, воно буде тушитися минут 15, и за это время нам надо почистить овощи и нарезать их кубиком. Кубик – это классическая нарезка для нашего кулеша. Казаки всегда резали его кубиком. Отже, переходимо від класичної нарізки до автентичних козаків. Да. Справа в тому, що давайте зразу визначимося, козацтво з'явилося в епоху середньовіччя. Ну, не лише в епоху середньовіччя, але там це було проявлялося дуже і дуже добре. Завжди була певна частина людей, які не задоволені існуючим своїм положенням. Не, вони шукали свободу. Да. Там. Є люди, які мають таку авантюрну вдачу. Саме завдяки них знаходяться ті великі мореплавці, люди, які відкривають щось нове. І а потім ковбой. Кажуть, люди фронтиру, правда? Ну, що, мене ж да, люди, які живуть на кордоні. Тепер, коли може виникнути козацтво і чому воно виникнуло? Ну, згадаємо, велика держава, Річ Посполита, величезні території, території Польщі, території Литви, які достатньо непогано обжиті, і величезні території України, які на кордоні із мусульманським світом, з Османською імперією, Кримським ханством, майже не обжиті і недосліджені. І саме на цій території, в унікальній екологічній ніші, тому що якраз козацтво українське, виникло в унікальній такій екологічній системі, яку в історії називали Великим Лугом. Пам'ятаєте, Січ мати, Великий Луг батько. Що мається на увазі під Великим Лугом? Зараз цієї території немає, зараз це територія Велетенської калюжі під назвою Каховське море. Ага, тобто вони цей луг просто... А тоді згадаємо Дніпро з великою кількістю різних порогів. І в кінці, після кожного порогу, виникала величезна територія, десь більше 400 гектарів, з унікальним природним таким фоном. Це велика кількість невеличких річок, озер, плавнів, з великою кількістю риби, різних тварин, островів і всього такого іншого. І саме там виникає козацтво. Це місцина, де можна заховати будь-яку армію від будь-кого і бути, відчувати себе відносно захищеним. От саме там, на території Великого Лугу, і виникло козацтво. Пізніше, в період уже Української Радянської Соціалістичної Республіки, коли відбувалася побудова цілого каскаду гідроелектростанцій на Дніпрі, дана територія фактично в своїй більшості була затоплена. В принципі, зараз це дно Каховського моря. О, бачите, пане Іване, як глибоко ми зайшли. Але я знаю, що ви вивчали історію цієї страви. Що цікавого ви дізналися? Коли козаки йшли в бой, для того, щоб
попасть к ним в полк, в казачий, они набирали то есть мужчин, чтобы они, соответственно, умели готовить, потому что это необходимо было, и чтобы они не были, чтобы у них не было жены, то есть как бы, чтобы они шли спокойно. Вот. И в полевых условиях они выдумывали это блюдо, то есть с того, что было у них под руками. И, соответственно, им нужна была энергетическая пища. Соответственно, сало очень энергетическое, пшено, в нем очень много железа. То есть, и сам кулиш, он является и не первым блюдом, и не вторым. Он что-то между. Такая консистенция. Соответственно, они очень умно делали. Они один раз, и у них не было возможности завтракать, обедать, ужинать. Они перед походом поели кулиша, энергии набрались, и чуть ли не сутки наши казаки там шли. Вот. Соответственно, кулиш, такое историческое блюдо, и до сих пор пользуется спросом, даже сейчас, на природе. Супер. Я б сказав. Я декілька слів можу додати, да, з цього приводу. Справа в тому, що не слід забувати, що клімат тоді на території України, зокрема територія Північного Причорномор'я, трошечки відрізнявся в період середньовіччя. Справа в тому, що зими були більш такими холодними і морозними. І як наслідок, у нас зараз не часто цей Дніпробузький лиман замерзає, а тоді це було звичайне явище. І як наслідок, людям, які знаходяться на відкритому повітрі, і щоб вони не захворіли, треба їсти велику кількість, ну, скажімо, тих продуктів, які дають енергію. Сало треба. Тому сало в великій кількості в куліші – це саме можливість поїсти гарячу, гарячу їжу, да, поїсти. І плюс вона надзвичайно енергетична. Не забувайте, що народи, які живуть на півночі, вони їдять жир в великій кількості. І це нормально для виживання в цих умовах. Тому тут вона виконувала, в даному випадку, куліш, і сало, як один з головних інгредієнтів, виконувало дуже важливу роль. У нас один із стереотипів, що козацтво – це дуже унікальне явище. Унікальним воно стало трошечки пізніше, знову ж таки, після гетьмана Сагайдачного. Коли вони стабілізувалися і зрозуміли свою головну функцію завдяки цілим рядам справ. Функцію військову і б захисників православ'я як такового. Тому що тоді вся Запорозька Січ була внесена і приписана до Київського братства. І таким чином вони отримали не лише військову, а й певну ідеологічну базу. А це для того періоду було дуже важливо. Крім того, Сагайдачний намагався вести козаків до Ліги християнської міліції того часу і таким чином отримати її офіційний статус. Тому що, от дивіться, козацтво було реєстровим, нереєстровим. Так? Що таке або реєстровим? Да. Реєстрове козацтво – це те, що внесено в реєстр, яке фактично майже зрівнюється в правах із шляхтою і отримує офіційний статус. Ті же Речі Посполитої. І очевидно, якусь платню? Отримують платню, в їх мають можливість наймати. І найголовніше, ну, для епохи середньовіччя дуже важливим є те, що певна частина суспільства, вона є легалізованою. Тобто вона має офіційний статус. Тому найчастіше козацтво боролося за що? За збільшення реєстру, тобто за збільшення кількості людей, які отримують офіційний статус. Низове козацтво офіційного статусу не мало. І таким чином було фактично поза законом. Тобто ми говоримо про те автентичне казацтво, і тому вони, не маючи статусу, чим займалися? Займалися різними справами, одні з яких було і грабіжництво, і морські походи, і все таке інше. Ну як далеко вони так? Ну, по території, ну, наскільки далеко можуть проплисти чайки, да? Це головним чином прибережна зона, але допласти до тієї ж, до Криму і до Туреччини вони дійсно могли. Пане Іване, що тут в процесі? Значить так, в дальнейшому, коли м'ясо ми повинні приготуватися на 80%, не більше, в дальнейшому ми його, значить, солим і перчим. Немного. Вот потом мы можем засолить в любой момент. Так.
И, значит, обжариваем лук. Сначала лук, а потом уже остальные ингредиенты. Але нам не треба специальную такую пательню, чтобы смажить. Нет, это кулиш, он готовится все вместе, все в одной посуде, в одном казане. То есть для того, чтобы все продукты напитались вот этим вот ароматом сала, свинины. То есть в этом и есть, скажем так, фишка этого блюда. Є таке явище, як козацька держава. Що це таке? Це ж ну, точно не Хортиця, правда ж? Ні, ну Хортиця – це острів, це знаходилася Перша Січ. Це дуже добре. І, власне, козацька, ну скажімо, є різне розуміння козацької держави. Те, що було і козацька держава, постала вже в результаті національно-визвольної війни під приводом Богдана Хмельницького, тобто реально 1648-1649 роки. До цього часу існувала Запорозька Січ. Фактично, його можна сприймати як лицарський орден, якщо за середньовічною класифікацією. Тому що держава без такої більш-менш нормальної економіки, ну тому що оці невеличкі козацькі зимівники і там полювання, рибальство і інше, і в деякій мірі зайняття соляним промислом, бортництвом і іншим, це не можна вважати повноцінною економікою для держави. Тому це фактично лицарський орден, і більшість населення займалося чим? Військовою справою. Ну, давайте займемося кулінарним, на секундочку, ділом. Okay. Значить, далі ми повинні додати пшено. Но самое интересное и самое главное, его замочить на часа 2-3 пшено должно быть замочено, но при этом оно должно промыто раз 7 быть. Сначала промывается 7 раз, а потом заливается водой и, соответственно, наставится. Да, да. Потом мы сливаем эту воду и обжариваем вместе с нашими овощами пшено. Буквально минуту, чтобы пшено тоже взяло в себя вот эти вот все соки. Вот. И в дальнейшем заливаем все это водой. Но до этого мы еще дойдем. Нам теперь осталось залить это все водой, чтобы наше блюдо, скажем так, тушилось, набиралось сил, энергии. Я, до речі, прочитав одну книжку, звичайно, цікаву, про повсякденне життя людей того періоду. То я би там хотів жити. Вони знали смак життя, воювали, знали, як поїсти. Ви б хотіли воювати? Ні, я би там писав щось, це тільки те, що я можу робити. Отже, трошки про цей видатний період, правда? Це один з найблискучих, найкращих періодів української історії, правда? Ви погоджуєтеся? Ну, однозначно так, тому що Гетьманщина була, власне, європейською державою. Події, які відбувалися на нашій території, події, які йшли абсолютно в контексті подій різних європейських держав. От справа в тому, що ми дуже часто розглядаємо історію України трошки обособлено. Ну, тобто, якісь події відбуваються в тому столітті. Але якщо ми подивимося їх в контексті різних європейських подій, ну, от просто порівняємо. І культуру європейську. Так, скажімо, синхронізуємо ці події, то виявляються дуже і дуже цікаві речі. Ну, по-перше, національно-визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького відбувалася в один час із подіями в Великій Британії. Тобто Богдан Хмельницький переписувався. Коли там королю там відтяли голову. Те, що пізніше назвали буржуазною революцією в Британії. Да. І якраз Богдан Хмельницький переписувався з Олівером Кромвелем. Якраз в той час на базі колишніх великих держав деякі їхні території відділялися, стаючи окремими державами. Щось хочете сказати? Так, да, хочу сказати, що наступний етап, значить, я нарізаю салатний перець кубиком і помідор. Це ми будемо залажувати вже за 5 хвилин до готовності нашого куліша. Вот. А зараз же пшено має набухнути. Наш кулиш станет такой однородной вязкой массой. Вот. Ну, в дальнейшем
я уже расскажу. Окей. А ми продовжуємо до Кромвеля. Ну, скажем, з Іспанії в свій час відділилися Нідерланди і стали окремою державою. З Австрійської імперії відділилася Чехія, стала це 16-17 століття. Цей процеси відбувалися. Тому логічно, що достатньо великі території, які не надто зв'язані були із Польщею, з Речі Посполитою, могли стати окремою державою. І вони фактично і стали такою. У 1648 році фактично закінчилась 30-літня війна і продовжувалася на наших теренах. А 30-літня війна – це загальноєвропейська війна, яка змінювала кордони практично більшої частини європейських держав. Тому ми були якраз абсолютно в цьому контексті. Але у нас було одне «але», яке нам, можливо, не дало змогу розвинутися в повному розумінні цього слова. Справа в тому, що якщо європейські держави вони діяли в своєму власному регіоні і своєю власною специфікою, то землі України знаходилися на кордоні двох цивілізацій. З однієї боку християнської цивілізації, з іншого боку мусульманської. І це також впливало в даному моменті негативно. З іншого боку, оцей цивілізаційний трикутник, фактично він став пізніше трикутником. Тому що християнська цивілізація, вона також не однорідна. Це католики з одного боку, а православні з іншого боку. Тому розміщення між Річчю Посполитою, католицькою державою, Московією, православною державою і Османською імперією, мусульманською державою давало змогу нам, по-перше, лавіювати між цими державами. Така якась полівекторність існування. А по-друге, намагатися стати окремою державою. Але був один дуже великий нюанс. Це все-таки епоха середньовіччя. Вона до кінця ще не закінчилася. Епоха середньовіччя правити може тільки людина, яка має право правити по крові. Супер. Блюдо уже готово. В принципе, я могу подавать, если вы не против. Страву в студию. Вот наш прекрасный кулиш. Ага. Вот такая у него интересная консистенция. Поки пан Іван розливає, що ж совєти зробили з образом козака? Ну, справа в тому, що почали його перетворювати, напевно, ще не совєти, а ще раніше, тому що козацтво стало імперським козацтвом, а імперське козацтво стало захисником традицій якраз Російської імперії, і найдовше їх майже захищало. А потім козак перетворився в такий своєрідний символ, да, його використовували і при Радянському Союзі, але носив більше такий лубковий характер, а не класичний захисник української землі. А що відбувається от з цим образом козака як символу українськості після 91-го року? Після 91-го року почали активно відновлювати ці традиції козацтва. Це дуже добре, з одного боку. З іншого боку, почала виникати величезна маса товариств козацьких, які дуже часто і ворогували між собою, борючись за якісь там гранти, борючись за якийсь певний вплив. Але слід зрозуміти, що козацтво в його класичному варіанті – це якраз продукт періоду середньовіччя. І тому зрозуміло, що відновити все те, немає вже тієї екологічної нічі, немає держав і вільної, немає таких держав, які були в середньовічні, і їхніх вільних територій, де можуть бути люди. Не треба захищати наше населення від Криму, татар і інших. Але і тому в тому варіанті такий житель порубіжних земель, звичайно, козацтво відновити неможливо. Але в духовному плані? Але в духовному плані, як пам'ятати про захисника землі, як пам'ятати про захисника православ'я, як пам'ятати про людей, які несли величезний внесок в нашу культуру.
і пам'ятати про ці традиції в духовному плані, дійсно, козацтво повинно відроджуватися. Але відроджуватися, напевно, не в такому варіанті, от як клуб за інтересами, а більше ми повинні відродити козака в себе в душі, для того, щоб розуміти, що козацтво нам дає певні уроки. По-перше, захисту своєї землі і бути справжніми патріотами України. Да. Дякую, я повністю думаю, согласен. Що... Сьогодні от, пан Іван нам допоміг зрозуміти оці всі важливі речі, цінності, тому що він нам приготував справжній козацький куліш. Тобто ми зараз будемо його... Да, будемо дегустувати, да, пробувати. І згадувати, і думати про те славетне минуле, щоб перемагати... І, до речі, якраз це своєрідне відродження традицій, і ми маємо змогу доторкнутися до того минулого і відчути його. А це дуже важливо.